Микола Ткач. Непочаті води. Непочаті води, праліс і ріка. Хто мене тут водить? Хто весь час гука? Хто над мною чинить цей колобіг справ? Дай душі спочинок серед диких трав. Пахощами в літі сповнися на мить. Все у цьому світі лиш сама блакить, а в блакиті сонце і смішний літак. Ти гадаєш, сонце? Я гадаю, так. Переможного миру вам!